Друзі, ну а що там з погодою? Чи вона нас не розчарує цієї новорічної ночі? Адже готує нам знову сюрпризи, навіть чергову порцію сюрпризів. Зараз дізнаємось, що і до чого, дізнаємося, що варто одягнути цієї новорічної ночі, щоб, по-перше, не замерзнути, по-друге, вам було комфортно на вулиці. Ну і також поговоримо про те, якою буде погода і наступного тижня, тому що попереду не лише святкові вихідні, але й до Різдва недалеко. Тому обговоримо, якою буде погода як у столиці, та й в Україні загалом у ці святкові довгі вихідні. Ну що ж, розпочинаємо з новорічної погоди. Це найбільш актуальна сьогодні тема. Отже, можливо, я трішки розчарую всіх киян, але сьогодні якраз по прогнозу у новорічну ніч у нас замість красивого пухнастого снігу дощ, але відлига, і тепліше буде на вулиці. Тому все ж таки, друзі, якщо ви плануєте прогулянку у новорічну ніч, чи, до прикладу, зустріти біля нашої красивої ялинки на Софійській площі, то беріть з собою парасольку, одягайтеся відповідно. Погода у нас буде вологою, і, звичайно ж, як я вже сказала, при додатніх температурах варто очікувати саме дощик, а не сніг. Зараз ще поглянемо на наш оновлений прогноз погоди, щоб більш детально ознайомитись з всією цією синоптичною інформацією. Наразі у столиці вже потеплішало. Сьогодні до нас надійшла відлига, про яку ми говорили останніми днями. І якщо вчора потепління вже охопило західну частину України, то на сьогодні більш тепле атлантичне повітря поширилося далі і досягло Київської області також. У столиці зараз ми маємо 2 градуси із позначкою плюс. Дійсно, відчутно потеплішало, але, звичайно ж, виглядає така погода трішки сіро, монотонно, болото повсюди. Можливо, дійсно, це не та красива зимова погода, на яку ми з вами очікували, розраховували у новорічну ніч. Але позитивним моментом сьогоднішньої погоди є те, що, скоріш за все, ви не замерзнете, якщо будете проводити час на вулиці, тому що, ну, дійсно, відчутно тепліше і, в принципі, морозу ми цієї ночі не очікуємо загалом, тому що температури будуть вище від нуля. Щодо ситуації надалі, бачимо, ще буде тепліше. Завтра погода буде вологою, але доволі таки теплою, близько 4 градусів всередині дня. Але звертаємо увагу саме на опади. Якраз у нічні години розпочнуться опади, і, скоріш за все, це буде саме дощ. Можливо, мокрий сніг може випадати, так, але все-таки переважатимуть дощі по території Київщини, тому що температури у нас вище від нуля. І ось такий детальніший прогноз саме на новорічну ніч. Бачимо, що температури будуть в межах 0 плюс 2. В залежності від температури, звичайно ж, може випадати як мокрий сніг, так і дощ. Але все-таки найбільш ймовірний сценарій саме на дощі, тому що температура повітря ще у найближчі години у столиці буде трішки зростати. Бачимо, що ввечері, скоріш за все, ще опадів не буде, але може спостерігатися туман, і загалом така загадкова туманна погода може бути. Це також ймовірно, тому що погода у нас сьогодні волога. Тож з вечора, скоріш за все, буде туманно, можливо, мряка, але все ще без істотних опадів. А от у нічні години більш такі суттєві, більш інтенсивні опади можуть розпочатися. І, як я вже сказала, це буде саме дощ та мокрий сніг. Ну і про ожеледицю, друзі, не забувайте. Так як весь цей лід починає танути, то місцями дійсно на тротуарах може бути дуже слизько, тому сьогодні варто подбати, по-перше, про парасольку, тому що опади, по-друге, про відповідне взуття, тому що ожеледиця все ще зберігається. Такий от у нас вологий прогноз на Новий рік. Ну що ж, сподіваюся, що ті дощі ніяким чином не вплинуть на ваш святковий настрій, тому що якою б не була погода, головне – сонячний настрій і затишок у душі. Тож я бажаю вам саме такого настрою.